Новий навчальний рік у Львівській вищій духовній семінарії урочисто розпочався зі святої меси, яку 6 вересня в семінарійній каплиці у Брюховичах очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Співслужили єпископ-помічник Едвард Кава і єпископ-сеньор Мар'ян Бучик. Митрополит привітав присутніх викладачів і семінаристів та представників митрополичої курії. У проповіді зазначив, що цей навчальний рік співпадає з ювілеєм 40-річчя обрання кардинала Кароля Войтили папою римським. Уреджена 38-й святовий день молитви о повуванні Ян Павло II написав. Повування – то слово, яке проводить до зрозуміння динаміки Божого об'явлення і в той спосіб об'являє чоловікові правди о його життю. Чоловік уж від свого початку запрошений є до розмови з Богом. Існує бовім тільки для że Bóg stworzył go z miłości i wciąż z miłości zachowuje, a żyje w pełni wedle prawdy, gdy dobrowolnie uznaje ową miłość i powierza się swemu Stwórcy. Ten właśnie dialog miłości z Bogiem daje każdemu człowiekowi możliwość rozwoju, którego kierunki i cechy są właściwe jemu samemu. Zostały mu ofiarowane w darze i zdolne są nadać sens historii i podstawowym relacjom jego codziennej egzystencji w miarę, jak podąża on drogą ku pełni życia. Te papieskie słowa niech będą mottem tego roku. Святий Іван Павло II під час візиту в Україну в червні 2001 року відвідав Львівську вищодуховну семінарію. Після завершення святої меси архієпископ Мячеслав Мокшицький вручив Євангеліє ректору семінарії отцю прелату Петру Бжеському. Восьмого вересня в урочистість народження Пресвятої Діви Марії від храму Святого Антонія Падуанського у Львові, де традиційно відбувався трійдіум на честь блаженного Якова Стрепи, його мощі вже восьмий раз процесійно перенесли вулицями міста до митрополичої базиліки. Молитовну ходу і святу месу в катедрі очолив архієпископ сеньор Дам'ян Зімонь з Катовіць, котрий виголосив проповідь. Незважаючи на дощову погоду, в урочистості взяли участь численне духовенство, монашество і вірні. Перед початком святої літургії вітальні слова прозвучали на адресу іменинників кардинала Мар'яна Яворського і присутнього єпископа сеньора Мар'яна Бучика. Разом з архієпископом Дам'яном Зімонем співслужили архієпископ Львівський Мячеслав Мокшицький та його єпископи-помічники Леон Малий і Едуард Кава. Генеральний вікар Львівської архідіецезії отець Інфулат Юзеф Павлічик. Błogosławiony jak ustrzeniem w uroczystej procesji powrócił do swojej matki, do swojej katedry, by dalej opiekować się swoją archidiecezją. Sprawamyśmy za jego wstąpienie. Під час процесії вулицями Львова та Святої Меси в катедрі учасники урочистості просили про благословення для всіх жителів Львова та про мир на Україні. Групі заслужених мирян архієпископ Мячеслав Мокшицький вручив медалі блаженного Якова Стрепи, а групі дітей – подарунки за участь у мистецькому конкурсі «Про життя блаженого Якова». Учасники 16-го дієцезіального дня молоді підготували мистецьку програму, з якою виступили на площі перед головним входом до катедри. He told me what to do, he told me to do.
скажеться. Я колись, коли був маленькою дитиною, там отець мене настояти привіз сюди. Я не знав, що тут діється. Я скільки років, 11 років. 17 дні молоді Львівської архідіцезії тривали у Брюховичах, що неподалік Львова, з 7 по 9 вересня. Гаслом зустрічі послужили слова архангела Гавриїла, якими він звернувся до Марії під час благовіщення. «Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога». Кока-коли немає, пепсі! Вітаю вас всіх, а особливо вітаю нашу молодь. На сьогоднішній час, як бачите, вже маємо біля 350 людей. Ще мають вечором приїхати, є з різних парафій, куточків нашої архідіцези львівської, з 4 областей. Також знаю, що є з Київсько-Житомирської, Закарпаття має приїхати, з Кам'янець-Подільської діцезії є. Розпочали ми з Богом, правда, і хочемо ці дні провести з ним, а особливо, правда, разом з молоддю бути, правда, відчути їхні проблеми, прославляти разом Бога. Хто би ще хотів долучитися до нас, запрошуємо завтра, правда, маємо урочисту службу Божу на годину 11 і запрошуємо вечором тут до нас, правда, переживати наші діцезіальні дні молоді. Я це відчував, що я страшно боюся. Я побачив, що наді мною наповнюється чаша цього порошку. Я побачив 48 тросів, які я складав від неї. Вересня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Брюховичах під проводом архієпископа Мечислава Мокшицького відбулася конгрегація духовенства і богопосвячених осіб, які служать у Львівській архідіецезії. На запрошення митрополита перед присутніми виступив отець Вітольд Юзеф Ковалів, головний редактор «Волання з Волині», котрий, зокрема, поділився своїми думками про трагедію волинську. Архієпископ Мечислав Мокшицький подякував усім священникам та богопосвяченим особам за участь і приготування процесії блаженного Якова та коротко розповів про приготування до 15-го звичайної загальної асамблеї синоду єпископів на тему «Молодь, віра та розпізнання покликання», яка у жовтні цього року відбудеться у Ватикані. Сотні, а можливо навіть тисячі вірян прибули до храму отців францисканців, щоб зустрітися зі своїм улюбленим і шанованим багатьма святим Антонієм. Антоній, святий Антоній, який сьогодні прибуває в тих великих реліквіях, приїхав до себе додому. Оце його постійний дім, це його санктуарій. І тут, власне, заносимо постійно наші ці молитви, прохання до Бога за його ставництвом. Тому сьогодні особливо радіємо, що Антоній є зараз в цьому повністю тут, у нашому місті Львові. А особливо цей вівторок є тут разом з нами, що вони могли в цьому місті віддати честь Богові і просити Бога за його посередництво. Проповідь під час меси виголосив отець Євгеніо Каніла, котрий наголосив на тому, що перш за все хочуть за посередництвом святого Антонія молитись за мир в Україні.
і за потрібні благодаті для українського народу. Слово Господнє! Молись за нас, святий Антонію! Дев'ятого березня у Теологічному інституті Святого Йосифа Більчевського Бріховичах відбулася інаугурація нового академічного року. Євхаристію в академічному храмі очолив архієпископ Віктор Скворц з Катовіць, котрий виголосив проповідь. Співслужили архієпископ Мячеслав Мокшицький та єпископ сеньор Мар'ян Бучик. Ректор Львівської вищої духовної семінарії отець Петро Бжески, ректори семінарії в Городку та в Києві та священники з України і Польщі. Інаугураційна академія розпочалася з виконання студентського гімну «Гаудіамус ігітур». За минулий академічний рік та усе десятиліття існування інституту перед присутніми звітував директор отець доктор Яцек Уляш. Отець професор доктор габілітований Анджей Зволінський прочитав лист вітання від ректора Папського університету Івана Павла ІІ в Кракові та передав декрет афіляційний Конгрегації до справ католицького виховання в Римі, який юридично приєднав Вищу духовну семінарію Святого Йосифа до університету Івана Павла ІІ в Кракові. Після лекції ректор Львівської вищої духовної семінарії отець Петро Бжеський представив нових студентів, яких прийняли на новий навчальний рік. Урочисто вручив їм залікові картки та посвідчення студенту першого року. Підтитул. 75 лет от праведи Волинский. 28 вересня у рамках інаугурації нового навчального року в Теологічному інституті імені Святого Йосифа Більчевського у Бріховичах відбувся міжнародний симпозіум «Велика любов праведників. 75 років Волинської трагедії, пам'ять, істина і порятунок в Ісусі Христі». Вступним словом симпозіуму відкрив директор інституту отець доктор Яцек Уляш. Архієпископ Мячеслав Мокшицький наголосив на важливості та актуальності порушеної теми. Відчитано виступ отця професора Станіслава Набиванця університету в Жешові, мучеництво польського духовенства у Львівській митрополії в роках геноциду проти польського населення на Волині і Східній Галичині. Отець-магістр Ігор Пелехатий з католицького університету в Любліні у своєму виступі торкнувся постаті станіславського греко-католицького єпископа блаженного священномученика Григорія Хомишина. Як промотора діалогу між греко-католицькими та римо-католицькими єпископами у справі українсько-польського порозуміння в першій половині ХХ століття. Патріотизм як християнський обов'язок також була темою виступу отця професора Анджея Зволінського. Отець доктор Яцек Уляш вручив доповідачам і гостям симпозіуму пам'ятні медалі, викарбовані з нагоди десятиліття Теологічного інституту імені Святого Йосифа Пільчевського. У 1890 році отримав ступінь доктора в Ягеловському університеті. 21 вересня о 18:30 в конференц-залі митрополичої курії відбулася конференція, яка зосередилась на історичній постаті святого єпископа Йосифа Більчевського. Лекція архієпископа Мячеслава Мокшицького мала назву «Святий Йосиф Більчевський – один з найвеличніших єпископів світу». В приватному житті, в особистому житті, як вступити б'ється науку, щоб пізніше добре служити церкві, суспільству, ми бачили, що він був присутній і дивки зі своїми священниками, богопосвяченими особами чи своїми вірними. Він також був присутній в суспільному житті, в політичному житті. Дякуємо всім за спільну участь в такій лекції чудовій і запрошуємо на наші наступні заходи. Побачимо. Двадцять 29 вересня у Львові освятили новозбудований храм Львівської парафії Архангела Михаїла на Ураї. 29 вересня у Львові освятили новозбудований храм Львівської парафії Архангела Михаїла. Урочистість очолили архієпископ Львівський Мячеслав Мокшицький і митрополит Катовіцький Віктор Скворц. Будівництво храму проєкту відомого польського архітектора Станіслава Немчика, який не зміг, на жаль, бути на урочистості через хворобу, тривало 10 років.
У 1996 році громада отримала статус юридичної особи. Сьогодні вона охоплює вірних Римсько-католицької церкви, які мешкають на Сихові та в селах Зубра і Пасіки Зубрицькі. Парафія входить до складу Львівського деканату Львівської архідіецезії. Тридцять кілометрів на північ від Львова у невеличкому містечку Кам'янці-Бузький, давня назва Кам'янка-Струмілова, паломника здивує струнка неоготична вежа храму Внебовзяття Найсвятішої Діви Марії. Над входом – величезне розп'яття. Той сам храм, збудований на плані Христа. Зараз це санктуарій Ісуса Конаючого на Христі, знаного образу Ісуса Милятинського. Цього храму могло б і не бути. Він міг бути знищений світовими війнами, перетворений на руїну комуністами, згоріти врешті-решт. Але храм існує, є місцем молитви, Ісусового культу і паломницьким центром для вірян різних національностей і конфесій. Парафія в Кам'янці-Струмілові існує від 15 століття, коли Юрій Струміло засновує місто, назване його іменем. Костел, однак, який ми бачимо, почали будувати на місці розібраного старого у 1910 році за проєктом Теодора Тарловського. Монументальний неоготичний храм був майже завершений, коли прийшла Перша світова війна. У червні 1915 року росіяни вивезли до Києва пароха. Російська артилерія знищила вежу, дах, підлогу і вітражі храму. Наступного року австрійська влада конфіскувала дзвони. У 20-х роках храм відновлено і посвячено у 1929-му архієпископом Болеславом Твардовським. За часів комуністичної влади в костелі був склад зерна, склад пального, потім меблевий магазин, аж поки у 1969-му не загорівся дах вежі. А чому згорів костел? Бо дали вказівку, щоб від'єднати громовідвід. Від'єднали громовідвід, і шпилі були дерев'яні, конструкція шпилів була дерев'яна, і тому грім вдарив і згорів. Ця головна вежа могла не згоріти, її можна було врятувати. Але стояла влада міста, стояли всі, котрім було то на руку, і дивилися, як впаде хрест, але він не впав. Хрест сам, він мав ще стержень такий, таку балку всередині, на чому був кріплений. І от та балка потягнула його всередину. І він одним раменом похилився на саму стіну муровану, яка не горіла, і не впала. Але їздили ми аж до Москви, одною парафіянкою їздили до Москви, до управляючого уповноваженого в справах релігії, латинського обряду. І там ми узгодили з ним. Ну, колись так то було заведено, що треба було дати в кишеню. І я був свідком, як їздили ми в Мілятин з тим священником кармелітом, як вони старалися про те, щоб зареєструвати і відновити ту святиню. Вони ще більше, вони прислали дві старенькі монахині, котрі б жили в тому Мілятині і приготовлювали про відродження культу. Була така сестра Марія П'єчка, їй було 70 років, і сестра Рафаеля, котра приїхала, органістка, 76 років. Це були старші люди. Але і за той час, поки оформлялися документи, знайшлася така ситуація, що одна з довірених людей в тій спільноті, яка хотіла зареєструвати, знайшлася особа, котра це все винесла, що римокатолики стараються про відродження костьола, і миттєво, через, ну, можна сказати, два тижні, зареєстрували там спільноту православну. І, можна так сказати, занепастилася ніби ідея відродження того Ісуса Мілятинського, але за радою моєї покійної матері я ті дві монахині забрав у Кам'янку-Бузьку. Я не знав, що буде якесь потім з тим пов'язано відродження культу, якою Бог послуговується. І в 1993 році, коли в околицях Кам'янки-Бузької відкривалися такі каплиці, і відкрилася каплиця на цвинтарі в Стрептові, і 14 вересня її посвятив покійний отець Рафал Керніцький. І з проханням, щоб вшанувати пам'ять, що там був такий відпуск колись в Мілятині. Із Кам'янки ми йшли з іконою на відпуск до Стрептова, тих 12 кілометрів.
І коли і завжди, і вже не всі перший рік то був отець Рафал, потім постійно аж до 96-го року приїжджав на той відпуст архіпископ кардинал майбутній, а тоді ще архіпископ Яворський, і бачив, як на тій площі люди збираються і вшановують і той образ, котрий вже ми взяли з катедри. А потім я вже довідався від свого брата, священника, який ми приїхав з Росії, навідав кардинала. І він каже: ти знаєш, що мені сказав єпископ, архіпископ, що ми будемо чинити культ відродження санктуарів в Кам'янці. Образ цей приніс із Риму до Польщі на Русь привелебний єгомусь ксьонц Мочарський, святого богослів'я доктор ордену проповідників провінції Булої Руської провінціал. І подарував його панні Йоанні Кшечовській, яка, маючи пошану до нього, подарувала його доньці своїй старшій Людвіці Поплавській. А ця, коли року Господнього 1734-го до смерті була близькою, образ цей із благословінням доньці своїй подарувала Магдалині Кухарській, котра невдовзі пішла за Антонія Собіщанського, чесника Летичівського. Та образу згаданого не шанувала. Той видається той старим. Живучи кілька років у шлюбі, сталося так, що в році 1745-му син її старший, Ян Непомуцин, раптово захворівши, близький був представитись. Мати з горя невтішного на милосердя Боже велику надію поклала. І мужа свого попросила, щоб образ зняв зі стіни і в колиску доконаючого сина поставив. Як тільки батько зробив це, син ніби зі сну прокинувся і з колиски вийшов. Тієї ж хвилини образ той, любодревній і запилений, і не будучи в пошані, змінився і став як новий. Колись була така проблема зі здоров'ям з одної дівчинки, котра потрапила в лікарню Чорнобильську у Львові, і не знали, що її є. По-перше, вона вже і не рухалася, вона не могли їй поставити діагноз. І парафіяни з Добротвора приїхали, щоб помолитися. І я обіцяв, що я її навідаю, відправлю в службу Божу. Я відправив службу Божу, месу в переддень, а потім за два дні в п'ятницю їхав з ними до Львова. І коли ми приїхали, зайшли в палату, я побачив, що вона сидить, і мама її кормить. Вона була така вмираюча. Ну і я так, мені так згадалося, як Ісус Христос оздоровий, каже: а в котрій годині, коли ми їй то полегшило? Вони кажуть: от вчора їй так полегшило. Ну і ніхто не сподівався, що буде якийсь позитивний кінець. Але потім вони за два дні приїжджають, кажуть: лікарі виписали. Вони кажуть, що ми могли би 20 діагнозів поставити. Але що в ній було? Але тут така різка поправлення здоров'я. Дівчинка несла ті корони аж сюди до Вілтера. І разом з ксьонцем нашим пробощом Владиславом Дороновим був той образ коронований руками арцибіскупа Маріна Яворського. То, що пророк Ісая говорить, коли пише четверту пісню про слугу Яхве, що в його ранах є наше зцілення, його ранами ми виліковані. І на латинському образі, на латинській іконі Ісус є підкреслені на ньому власне рани на руках, на серці. І так колись, власне, дивлячись на цей образ, думаю, подумав, що нехай це буде якийсь такий наш дар санктуар, цього нашого санктуарі для людей, для цієї землі, не тільки для римокатоликів, але теж і для кожного, хто потребує цього зцілення.